Напевно, тисяча думка про Бога як батька. Образ батька нагадує нам, що Бог є джерелом нашого життя, що Бог дбає про нас і опікується нами. Він любить нас, він добрий, він сильний, він мудрий. І це чудовий образ Бога. Але думаю, що він погодився, що він є неповний. Є дні, коли нам потрібна також мама, як і тато. Є випадки, коли нам потрібна ласка більше, як сила. У Біблії є кілька гарних прикладів, що кажуть про жіночий бік Божої природи. У книжці Ісаї каже, мати втішає свою дитину так, як втішу вас. Інший уривок є в Євангелії від Матея, коли Ісус каже, Єрусалиме, Єрусалиме, скільки разів у тебе зібрати дитей твій, як кошка збирає курчат своїх під крило. Але ви не бажали. Ісус говорить, що хоче про материнської тішити і захищати своїх дітей. І така сама ніжність відображення християнському Євангелії. Тільки що народився Ісус, йому лише кілька годин. Марія з Йосифом тільки про його обмили, що його обмили, загорнули в пелюшки і поклали в ясла. І через трошки вони зустріли перші гості. Хор ангелів проголосив добру новину пастирям, які пасли своїх вівців в полі. І коли вони прийшли, щоб побачити Ісуса, звершилася одна з найвідоміших сцен із Біблії. Ви бачите ще це на іконі Різдва перед вами. Це є завершення картини нічності, дитини в яслах, коло неї Марія з Йосифом та пастирі в поклоні. Хто б міг собі уявити, що Бог прийде в наше світ у такому слабкому вигляді? Маленька дитина в яслах, нічого в цій сцені не лякає нас. Ми всі розчулені лахи без цієї сцени. Кожна наша часовська тягнеться до дитини, і наш перший порог – любити цю дитину. Івановське читання каже нам, що Марія зберігала серце, в своєму серці роздумувала над цим. Буде розумне, якщо і ми вчинимо так само. Наближаючи Новий рік, ніхто не знає, що він нам принесе. Усі панує непевність, тривога. Ми переживаємо за наші братів і сестер в Україні, які страждають від ворожого нападу. На війні гинуть люди, багато стали біженцями. Ми переймаємо, що в майбутньому і тим, як далеко зайде цей конфлікт. Подібно відбувається в інших частинах світу. Непевність та тривога панує серед нас. Багато стикаючись до викликами в житті, нездоровим, непевність родини, фінансовими труднощами. Дехто переживає горе, інші втрати. Якою підтримкою для нас може стати згадка про ласку Божу у важкі часи. Легко любити Ісуса в яслах. Коли ця людина виросла, вона стала чоловіком, якого теж легко любити. Ісус мав на це спосіб, чарівність, все це, що тривожить і не дає спокою людям, навіть тим, які не хочуть, щоб їх турбували.
Наша віря – це спосіб життя закорінений у підкореній сильній особі – Ісусові. Ісус – це світло. Ісус – це радість. Ісус прагне допомогти нам побачити світло. Він запрошує нас пізнати свої ради, свій мир. Ісус вчить нас, як жити в мирі один з одним. Ісус дає нам зрозуміння, що принесе нам найбільшу радість в земному житті. Він захоче нас зрозуміти Його шляхи, щоб ми могли обирати те, що несе нам мир. Найбільше Ісус повертає нас до пізнання любові. Любові нашого Небесного до Отця, до нас з вами. Він допомагає нам родити в цій любові, наслідувати її у нашому житті. Коли Божа влада переможе, ніякої випробування чи навіси над нами загрози не вийдуть в наші серця і думки. Ми усвідомимо, що з нами Бог. Ми відчуємо Його тепло, відчуємо Його доброту. То ми вдячні Євангелісту Луці, що Він показав нам Бога з іншого боку. Він є батьком, люблячим, добрим, сильним, мудрим. Коли наші серця розбиті, ми можемо звернутися до її картини у Вифлеємі. Маленька дитина, коло неї Марія та Йосиф, і кілька пастирів поклони. Ми можемо пригадувати, що, про що каже ця сцена. І туди ми відчуємо Божу доброту. Most of us are probably very comfortable in thinking, speaking of God as a Father. The Father image reminds us that God is the source of our life, that God cares about us and for us. He is loving, kind, strong, wise. And this is a beautiful understanding of God. I think you agree that it is somewhat incomplete. There are days when we need the maternal aspects of our Heavenly Father. There are times when we need tenderness more than we need strength. There are some beautiful illustrations of this aspect of God's nature in the Bible. In the book of Isaiah, God says, "As a mother comforts her child, so will I comfort you." Another reference is found in St. Matthew's Gospel, where Jesus said, "O Jerusalem, O Jerusalem, how often have I yearned to gather your children, as a mother hen gathers her young under her wings, but you refused me." Jesus speaks of desiring to show motherly comfort to protect His people. Who would have guessed that God would come into the world in such a gentle way, a little baby lying in a manger? There is nothing about that scene that frightens us. We are all touched by the tenderness of the scene. Every decent thing inside us reaches out to that baby, and our first impulse is to love him. The Gospel reading tells us that Mary treasured all these things and reflected upon them in her heart. We would be wise to do the same thing. Reflect on them in our heart. Remember. Especially as we're entering the new year, there is much uncertainty and worry among many in the world. We are worried for our brothers and sisters in Ukraine who are facing invasion by enemy forces. There has been horrific loss of life and war. Many are refugees from their own homes. We worry how far this conflict will go. Similar strife and hardships are faced by many in other parts of the world. There is much uncertainty and worry among us here too. Some are facing challenges in life with health, stability in the home, financial pressures. Some may come to know greater sorrow, while others may be hurt in one way or another. What an encouragement it would be for you and for me that if we could remember the tenderness of God in such difficult times.
The baby Jesus in the manger is easy to love. When that baby grew up, he became a man who was also easy to love. Jesus has a way about him. A charm is there that often haunts or even disturbs people, even those who wish not to be disturbed by Jesus. Our faith is a way of life, a way of life rooted in our surrender to an irresistible person, Jesus. Jesus is the light, he is the joy. He desires to help you and me to see the light. He invites us to experience his joy, his peace. He instructs us how to live with one another in peace, in harmony. Jesus gives us insight into what things will give us the greatest joys in our earthly life. He encourages our understanding of his ways, that we may choose them for peaceful life. Most of all, Jesus directs us to know love, the love of our Heavenly Father for you, for me, for all his people. He helps us to rejoice in that love, to emulate it in our daily life. When God's power takes over, no challenge in life or any imminent danger can overtake our heart and our mind. We come to know that God is amidst us. We come to know his warmth, his kindness, his love. Я дякую Отцеві Іванові Демківу, ректору катедри, і всьому служачому духовенству, між ними Отцеві канцлеру Йосипі Супову, і Отцеві дякую Михайлу Ва, також хору під проводом пана Богдана Генгала, так гано, так спокійно співаєте сьогодні. За їхні жінствові радості доброти у приготовлені до різдвяної літургії. Окремо подяку всім, хто прикрасив катедру. Особливо подяку парафіянам катедри, які підтримують цей прекрасний храм нашої Матері Божої. І ще дяки всім, хто відгукнувся на внутрішній заклик відвідати новонародженого Ісуса на цій різдвяній літургії. Ми особливо вітаємо всіх наших гостей. Захочемо вас стати частиною цієї родини вірних, які люблять і служать Ісусові Христу. Я молюся і надіюся, що цього Різдва всі зможуть пізнати доброту Бога в Ісусі, відчути Його присутність поряд з вами, щоб ми стали добрішими один до одного з любові насилюючи Ісуса Христа, щоб ми дізналися, що просили Ісусові любові нас і у відповідь поділилися цією силою з іншими. A blessed Christmas to all, благословенного і радісно всім святкування Різдва, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос